Зеркало посербів, а поема кюсарі алчі. Згуджали цикера, спхизником цикера, зичку любших спарачих затаж, хорч падайку дарицькіта, рпечку алпших кута, бурмо дихачу тизили табаш, лук ходу зучхарі, лас пшолсим бачката, дай кушт полпунца, кюсарчі вискаже. Доктор Ягарівський, шитий лутківський, радський лопушки турбанцева, лупазичу тальцинку, лупшся долбахзинку, яблоню випускнусь і розбавилась там. А лучше гарчики, лгуши дельпчики, яга пилтили, Боги поцепили, а всі поцепили, а бусі равили, лентацію Я сонячна амушку, я верну каску, і щастя з кашка, і сахар на руках. Шитил безгарбузки, і шлунки шудиловки, і тата п'ятства, я радки ціла. П'яжі собі кадвоки, п'яжі проблеки безпеки, щинчки шинжіло, співавці життя. П'яжі псирисич прузні, п'яжі псимони ключовки, як школа не сушка, хаїрли у зацах. З яхом зацькулика, стаці розправлика, пехи защілка, собі тут зробити. Цикл спискає свічка,